На Луганському напрямку наші артилеристи працюють з гаубиці Л-119. На відміну від Т-30, вона легша та більш маневрена, що дозволяє оперативно виконувати бойові завдання. Калібр 105 мм, дальність пострілу до 17 кілометрів. При цьому точність стрільби досить висока, розповідають українські артилеристи. В основному працюємо по піхоті, ну, по машинкам, БТРи, БЕХи. Ми за сутки відстрілювали БК, да? Це до 300 штук. За злагоджених дій бойового розрахунку за допомогою Л-119 можна виконати до 12 пострілів за хвилину. Я як наводчик, я відповідальний за наводку, за правильну стрільбу, за точність стрільби. Моє діло зробити так, щоб попасти в ціль, і чим менше снаряду на це уйде, тим краще. Британська Л-119 є на озброєнні армії країн НАТО. Здатна ефективно перетворювати легкоброньовану техніку на металобрухт. Пряме влучання снаряда з цієї гаубиці зазвичай призводить до повного знищення ворожої машини. Євген Онопрієнко, Юрій Стоянський. Подробиці телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.